Усі 6 горельєфів, які були на монументі Слави, зараз у музеї «Територія терору». Це кадри за квітень цього року. Тоді розпочали демонтаж горельєфів. 6 композицій були розташовані на прямокутній стелі. Роботи виконували вручну. Якщо дивитися з боку вулиці Стрийської, то горельєфи були розміщені так. Це народження Червоної армії, назви, я кажу, такі, які давалися тоді за радянської влади. Другий горельєф – це була громадянська війна. Третій горельєф – визволення Західної України. І тоді вам треба було обійти стелу довкола, і з боку парку культури вони розміщувалися так. Рік 1941, Велика Вітчизняна війна і перемога. 2 роки тому до музею вже перевезли 5 горельєфів, що символізували основні роди військ – піхотинець, артилерист, танкіст, пілот та матрос. Вони були розташовані на 30-метровій стелі. Її через аварійність знесли у березні 2019-го. Це все залишки тоталітарної доби, які були в публічному просторі, тепер вони переміщаються в музей для того, щоб експонуватися, досліджуватися і, власне, на прикладі цієї колекції розповідати, яким чином працювала монументальна пропаганда і як тоталітарний режим займався, власне, інформаційним таким насиллям навколо людей, як він використовував митців. На прикладі цієї колекції в нас розроблена екскурсія, яка розповідає про творців монументів, про те, як вони, власне, були постраждалими від тоталітарних режимів, переслідувані. Від монументу на Стрийській залишилась ще скульптурна композиція – фігура радянського воїна і батьківщини матері. Її також демонтують. Після цього через конкурс вирішуватимуть, як облаштувати це місце. Там має бути простір, присвячений, власне, героям України, і як цей простір буде виглядати, чи це буде більше ландшафтний проект, чи там будуть якісь елементи, власне, скульптурні. Це все залежить від конкурсантів, тому, як ви бачите, конкурс загалом є дуже масштабним. Оглянути вже демонтовані елементи монументу можна у музеї «Територія терору» щодня, окрім понеділка та вівторка. Олена Данило та Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.